Доброго дня! Сьогодні поговоримо про головний мозок. Головний мозок, який знаходиться в моїх руках, заважки 1,5 кілограми, може більше. Але в ньому зосереджено сіра і біла речовина, яка могла формувати прив'язаності, бажання, закоханість, думки, вподобання. На самому ділі, зараз ви бачите, основні 5 відділів, які мають важливу функцію в нашому організмі. Завпершки це довгастий мозок, задній мозок, середній мозок і проміжний мозок, а також телянцефалін. Зараз мова піде за кінцевий мозок. Кінцевий мозок складається всього-навсього з двох півкуль. Ці дві півкулі, гемісферія церебрі, розділені між собою, мають між собою інцизуру або фісура. Фісура лонгітудіналіс церебрі, яка розділяє їх, а в глибині вони з'єднані і спаяні за допомогою мозолистого тіла, корпус калюзум. Сам мозок, сама півкуля, має три полюси. Да? Два. Ось перший – це полюс фронталіс, полюс оксипіталіс і полюс темпораліс. Має краї – нижній бічний, нижній присередній, дорзо-латеральний край. Має поверхні – дорзо-латеральну поверхню, нижню поверхню і на цьому ви бачите, медіальну поверхню. Також хочу зауважити, що перед тим, як розбирати поверхні і основні звивини і борозни з їхніми функціями, вам потрібно зауважити, що в головному мозку дещо міняється основна анатомія. Тому що тут ми будемо називати це вентральною поверхнею. Ось це, так, фронтальна частина його, да, передня частина буде називатися ростральною частиною. Ось ця буде називатися каудальною частиною, а ось ця буде називатися дорзальною. Тобто вентральна, дорзальна, ростральна, каудальна. Відповідно до цього, також мозок має багато звивин і борозин. Почнемо з дорсолатеральної поверхні. На дорсолатеральній поверхні головного мозку ми можемо знайти звивини, які утворилися першими, які виникають першими і складають його основну будову. Завпершки це центральна борозна або роландова, сулькус церебрі медіа. І бічна борозна сулькус церебрі латераліс. Інакше вона називається сільвієва. В глибині її розташовується острівцева частка. Також ще до основних первинних звивин відносяться звивини, яка називається сулькус парієто оксипіталіс і сулькус калькарінеус. Так, ось тут вона є, або на цьому мозку ось вона. Так. Сулькус калькарінеус. Вони виникають вже в найнижчих приматів. Вони розповсюджені у всіх людей. І особливістю є те, що на межі ось цих двох, на межі кожної з них, або кожна з них розділяє півкулю на частки. На лобну, скроневу, тіміну, потиличну і частково виділяють лімбічну. Також хочу зауважити, що по бокам від цих первинних борозин розташовуються первинні центри мозку, тобто руховий, слуховий, чутливий і так далі. Наступне. Звивини другого порядку. До звивин другого порядку в нас відносяться звивини, які борозни і звивини, які виникають вже в вищих приматів і є спільними для майже всіх гомінід. Перше. Лобна частка має наступні борозни і звивини. Має верхню і нижню лобну борозни, які розділяють три.
Раз, два, три. Верхню, середню і нижню лобну борозни. Верхню, середню, нижню звивини. Верхня, середня, нижня лобові звивини. Нижня частково ще поділяється на орбітальну очноямкову, трикутну і покришкову. І ще виділяють окремо так звану прецентральну звивину. Ось вона, яка обмежована прецентральною борозною і центральною борозною. За нею, за центральною борозною, утворюється постцентральна звивина, зацентральна звивина, яка обмежована постцентральною борозною, так? Постцентральною борозною, і від якої також буде утворюватися внутрішня тімяна або і sulcus interlobularis, яка буде розділяти тімяну частку на верхню тімяну і нижню тімяну частки. Скорнева частка спеціально для студентів має всього дві горизонтальні борозни. Це верхня та нижня, нижня скорневі борозни, які утворюють раз, два, три звивини. Верхня, середня та нижня скорневі звивини. І в куті, в кутку скорневої частки, а саме в переході бічної борозни, утворюється кутова, так, борозна і кутова звивина, і крайова, так звана супрамаргіналіс, надкрайова. Так, потім ми переходимо на потилищну частку. На потилищній частці ми бачимо утворення, початок утворення ось тут, так, ось вона, так звана тіменно-потилищна борозна, яка добре видна на медіальній поверхні. Так, також бачимо півмісяцеву складку, півмісяцеву борозну, яка виділяє півмісяцеву звивину, і звивини, узагальнено звивини і борозни потилищної частки. На медіальній поверхні ми чітко бачимо виступаючу ділянку, яка над мозолистим тілом, яка має назву поясна звивина, яка відмежована поясною борозною від інших часток, відповідно від лобової, від тім'яної, від потиличної часток. Має наступні частини: поясну, парагіпокампальну і гачкувату. Так, кожна з них має специфічну функцію. Потім, кожна з цих всіх ділянок, а особливості борозна, яка відділяє потилищну від тім'яної часток, sulcus parieto occipitalis, так, утворює так звані структури, які мають назву клин, ось він, так, ось це називається клином, і преклин. Ось тут розташовується острогова борозна. Так, як вже сказано, що по бокам кожен з борозен першого порядку утворюються аналізатори або центри, з якими пов'язано основні функції мозку. На нижній поверхні мозку ми можемо побачити, на вентральній поверхні мозку ми можемо побачити так звану скроневу частку з її вже нижньою скроневою звивиною та так званими потилищною скроневими звивинами, так, і відповідними одноіменними борознами. Частково тут ми бачимо парагіпокампальну звивину, в якій залягатиме гіпокамп. Також в лобній частині тут ми можемо побачити так звані звивини, які називаються очноявкові, очноямкові звивини і очноямкові борозни. Але одна борозна виділяється серед всіх інших. Вона буде носити назву, ось вона, так, ось вона. Вона називається нюхова. Не через те, що вона відчуває нюх, а через те, що в ній буде залягати нюхова цибулина і нюховий шлях. Ось він, так? Це нюхова борозна.
Переходячи до основних внутрішніх структур головного мозку і структур, які ми можемо пов'язати з основними функціями, потрібно сказати, що сам головний мозок, або в даному випадку це кінцевий мозок, має три основні частини. Кожна півкуля має три частини. Перша – це те, що ми можемо побачити ззовні, це плащ, паліум, який буде мати сіру і білу речовину. Потім до неї ще буде відноситися так само наступна ділянка, яка буде називатися нюховий мозок. І остання частина, яка буде називатися базальні ядра. Кожна з них буде мати свою історію і пов'язаний з ним онтогенез і ембріогенез. Найстарішою ділянкою є ріненцефалін, саме їй ми можемо завдячити стрімкий розвиток кінцевого мозку. Так як від виду до виду ми можемо прослідкувати розвиток кінцевого мозку з формуванням і творенням звивин, які беруть свій початок з формування нюхового мозку і потім приєднаємо базальних ядер, а потім вже і кори. Наступною ділянкою є базальні ядра або центральні ядра, які розташовані в основі на вентральній поверхні мозку в товщі білої речовини. Так, кожна з цих базальних ядер є підкірковими центрами екстрапірамідної системи. Так само наступна речовина – це сіра речовина, це кора, так, яка бере участь в формуванні плаща, і вона є самою молодою, саме їй завдячується формування всіх основних центрів кори. Якщо говорити про білу речовину головного мозку, то на медіальній поверхні головного мозку ми можемо знайти основну структуру, яка на перший погляд дуже мало значуща, але на самому ділі вона відіграє важливу роль. Ця структура носить назву мозолисте тіло, яке має коліно, так, має тіло, так, має дзьоб, так, і має валик, спленіум, корпорі, кальйозі. Так, кожна з цих всіх структур бере участь у формуванні так званих поперечних волокон, які сполучають між собою дві півкулі головного мозку. Тобто це комісуральний шлях, основний комісуральний шлях. Тобто ще раз. Перше – це коліно, тіло, потім ми можемо побачити потовщення у вигляді валика, це спленіум, корпорі, кальйозі. Так, дещо нижче від нього ми можемо побачити невелику мембрану. Це септум пелюсіді, втовщі якого розташовується кавум септум пелюсіді, і також вхід до бічних шлуночків, залишок від порожнини переднього мозку. Ось він, так? Ось, бічний шлуночок. Також в товщі септум пелюсідом або між волокнами септум пелюсіду формується провідний шлях від проміжного мозку до гіпокампа. Це так званий форнікс, да, склепіння. Склепіння, яке буде формувати верхню стінку третього шлуночка, а також з'єднувати сусочкові тіла з лімбічною корою і гіпокампом, беручи участь в лімбічній системі і так званих колах Пепеца. Якщо відпрепарувати сам головний мозок і зняти кору, ми можемо побачити основні білі волокна, які розташовані в ньому. Тут ми бачимо залишки дугоподібних волокон. Так? Це короткі асоціативні шляхи. Взагалі, кожне волокно або кожен аксон, який є в головному мозку, розподіляється між трьома класами, між трьома групами білої речовини, які поділяються на асоціативні, комісуральні та проекційні. Тут ми бачимо асоціативні шляхи. Перше – це дугоподібні, які з'єднують сусідні звивини або
сусідні частки між центрами, які формують асоціативні центри. Також ми бачимо ось тут виступаючі верхні та нижні подовжні пучки, які з'єднують між собою лобну та потиличну частки, а також з'єднують між собою центр Брока та центр Верніки. Ми пізніше про них поговоримо. І також ми бачимо наступний шлях, ось тут. Тут він забраний, трошки обрізаний. Це мозолисте тіло, так? Або так званий комісуральний шлях. Так? Потім, з проекційних шляхів. Тут ми можемо побачити ось корона радіата, які будуть переходити у внутрішню капсулу. За внутрішню капсулу ми поговоримо дещо згодом. На цьому препараті ви можете побачити відпрепароване мозолисте тіло і з видимими розходженнями волокон, які направляються між двома основними півкулями. Так? Між півкулями. Це комісуральний шлях. Також до комісуральних шляхів відносяться передня та задня спайки. Передня та задня спайки. Ось на цьому препараті ви можете побачити, ось тут видна передня спайка. Так? Тут ми бачимо септум пелюцідум. І тут ми можемо побачити проступаючу внутрішню капсулу, яка, так, яка має переднє і заднє плече і коліно. В передньому плечі проєктується передній таламічний променистий шлях або передня таламічна променистість і проєктується частково кортиконуклеарний шлях. Також в передньому, також в коліні проєктується кортиконуклеарний шлях, тобто від кори до основних ядер, і в задньому плечі проєктується кортикоспінальний шлях, також тім'яно-потиличний шлях та інші міжмозкові шляхи, а також зорова і слухова променистість, а також центральний і задній таламічний проекційний променистий шлях або таламічна променистість, задній центральна таламічна променистість. Ось тут ви бачите задню спайку, ось передня, ось задня. Ось на цьому зрізі дещо краще видно внутрішню капсулу. Ось вона розташована між талямусом і базальними ядрами. Так, знову, має переднє, заднє плече і коліно. Так, знову, тут лобово-мостовий шлях, передня таламічна променистість, кортиконуклеарний шлях, кортикоспінальний шлях і інші шляхи, які йдуть від талямуса до кори. Якщо продовжувати говорити про сам головний мозок, основною проблемою для вивчення є локалізація функцій кори. Їх інакше називають ядрами кори або ділянками, які мають специфічну функцію. Так, для того, щоб їх зрозуміти і запам'ятати, потрібно запам'ятати наступні ділянки. Перше. Одним кольором, чорним, я зображу вам основні борозни, які у нашому мозку мають першочергове значення. Це борозни, які відповідають за, так, я введу контур мозку. Так. Їх чотири. Чотири основних борозни. Це борозни першого порядку. Їх називають sulcus lateralis, sulcus centralis, sulcus parieto occipitalis, sulcus calcarineus. Відповідно до цього, ми вже сказали, що кожна з цих ділянок по берегам або по краям її буде утворювати первинні центри. Але потрібно в першу чергу розмістити також борозни та звивини другого порядку, вони будуть іншого кольору, зеленого, так, які в лобовій частці мають верхню і нижню борозну, які утворюють верхню, середню і нижню звивини. Також у нас є кутова і покришкова, які відділять очноямкову, трикутну і покришкову ділянки. Також
є прецентральна і постцентральна. Борозники відділять одноіменні звивини. І одна звивина, одна борозна, яка відділить дві звивини. Так, ця борозна має назву. Внутрішня тім'яна, яка відділить на верхню і нижню тім'яну борозни. Інакше їх ще називають часточками, тім'яними часточками. Від краю або від кута бокової, бічної або борозни сільвія відходить кутова і крайова борозни. Також в скроневі у нас утвориться верхня та нижня скроневі борозни, які будуть мати на меті утворити верхню, середню та нижню скроневі борозни. І так, по-перше, нам потрібно виділити первинні центри. Першим центром, з яким я хотів поговорити, це буде руховий центр, який розташований в прецентральній звивині. Це первинний руховий центр, який відповідає за планування і за здійснення основних рухів. Менше всього за планування. Це прецентральна звивина. Так? Друге. З іншого боку, від центральної борозни, у нас утвориться первинна соматосенсорна кора. Так? Первинна соматосенсорна кора, так, яку будуть проєктуватися два так званих гомункула або проєкції тіла людини вниз головою. Так? Тобто голова, руки, тулуб, ноги. Різниця між чутливим і руховим гомункулом в тому, що в чутливому будуть наявні статеві органи і промежина, а у руховому буде наявний як язик, так і гортань. Також ще до наших цих первинних центрів кори будуть розташовані ось тут в ділянці звивин Гешля, вони, вірніше, будуть розташовані в глибині бокової борозни, так звані первинний слуховий центр. І по бокам острогової борозни буде розташований так званий зоровий центр. Так? Ось це основні первинні центри кори на дорсолатеральній поверхні. Потім асоціативними шляхами з сусідніми звивинами буде утворюватися вторинна соматосенсорна кора, відповідно. Ось вона. Так, ось вона. Так звана зона стереогнозу. І ось тут, в цій ділянці, буде утворюватися премоторна кора, так звана, теж асоціативна кора. Треба окремо виділити зона 8, яка буде, так називаємо, центром співдружнього повороту очей та голови. Так, ось це премоторна кора. Вся інша ділянка, яка розташована спереду, має безліч центрів, але узагальнено вона носить назву префронтальна кора. Особливо виділяється серед цього всього ділянка оперкулюм або покришки. Так? Ось вона, яка має в своєму складі специфічні клітини, яка буде називатися центром Брокка. Ось вона. Центр Брокка. Так, це буде центр Брокка. Мовний центр, руховий центр. Потім, дещо нижче від центру стереогнозу або асоціативної соматосенсорної чутливої кори, буде утворюватися асоціативна кора або так звана тім'яно-потилична кора. Ось вона. Яка буде відповідати за асоціацію між зоровим і дотиковим аналізатором. Саме в ньому буде виникати в кутовій звивині центр письма і поруч центр читання. Потім біля
чутливої кори, яка відповідає за слух, буде утворюватися вторинна. Тобто, за розпізнавання звуків, не просто за звук, а розпізнавання звуків, мелодій, шумів, специфічних звуків, тобто бере участь в розпізнаванні цього всього. Так, буде формуватися разом з соматосенсорною корою в цій ділянці, да, зона Верніке. Так, і дещо нижче від цього буде утворюватися кора, яка буде відповідати за розпізнавання облич, мелодій, образів і тому подібне. Тобто, ось так ми можемо зобразити нашу кору, яка має первинну, так, первинний рівень організації, да, який розташований по бокам від центральних або первинних борозом. Да, це центральний, латеральний, острогової чи паріатоксипітальний. Потім так званий вторинний чи асоціативний, так, вторинний рівень. Тобто вони будуть відповідати або за планування, або більш за детальну організацію цього. Тобто з звичайної чутливості ми зробимо розпізнавання об'єктів на дотик. Так, і найвищий рівень організації – це ось. Центри, які будуть формувати нашу мову ось в цій ділянці, так, так званий оперкулюм, покришка, яка своїм ростом буде закривати острицеву частку внутрі, що нас відрізняє від тварин, так, і інші центри, тобто центр розпізнавання, центр уяви, центр образного мислення, свідомості і суспільної поведінки. І таким чином ми маємо специфічні центри кори. Як вам може здатися, що ми пропустили деякі ділянки. Це не із-за того, що просто вони ні за що не відповідають. Якби за кожну з ділянок мозку говорити, що вона за щось має, ми б потратили дуже багато часу і потратили дуже багато ресурсів. Але, перше, ці всі ділянки мають специфічну гістологічну будову і сформовані в так звані зони Бродмана. Так? Кожна з них має свій специфічний номер. Вам не обов'язково їх знати, але потрібно знати, за що конкретно кожна з них відповідає. Тим самим ви маєте зрозуміти, що є первинні центри, так, це центр руху, рухова кора, прецентральна звивина, чутлива кора загальної чутливості, постцентральна звивина, звивини гешля, первинний слуховий центр і первинний зоровий центр, розташований або ядро зорового аналізатора по бокам острогової борозни. І производні від них премоторна кора, центр стереогнозу або соматосенсорна кора, асоціативна кора, центр письма, центр читання, руховий центр мови, слуховий центр мови. При ураженні кожного з них буде формуватися ті чи інші симптоми. Так. Раджу вам декілька разів ось це намалювати, для того, щоб краще запам'ятати розташування тих чи інших борозен і звивень.